Арсеній розказує про те, що ми переможемо Януковича, ми зупинимо цю банду і так далі. А що заважало зупинити цю банду і Януковича в 2010 році на президентських виборах? Я питаю, чому ви, Арсеній, на президентських виборах після першого туру, замість того, щоб підтримувати Тимошенко, бігали в штаб до регіонів, торгували за посаду? І чи відчуваєте ви свою долю моральної відповідальності за те, що вона сьогодні сидить в тюрмі? Тобто ви, Ющенко, Тігіпко, були проти всіх, через ваших проти всіх ми не набрали 3%, вона не стала президентом, а тепер ви сьогодні її рятуєте, да? То треба було підтримувати на президентських виборах. Тоді ваші господарі вам таких команд не давали. Перше, друге. Ви люди добрі, шановні глядачі, ви подивіться, про що розмова взагалі йде. Розмова йде про одне, про формування списку і про мажоритарні округи. Тобто їх цікавить, кожного з них, цікаве місце в списку і цікаве округ. Я питаю, де програма дій, про яку ви розказуєте? Ми прийдемо, об'єднаємося і так далі. Кожен з вас був при владі. Арсеній, ви були, починаючи з дитячого віку, ви весь час призначаєтесь на посади. От я підняв статистику. Рік вашого перебування на посаді голови Верховної Ради. Які законопроекти ви зареєстрували, будучи головою Верховної Ради? За майже рік одні проекти постанов про припинення повноважень народних депутатів. Ви, будучи при владі, нічого не зробили. А тепер ви розказуєте, що ми прийдемо, зробимо. Секунду, дозвольте, закінчу. Ви говорите про нову якість української політики, української позиції. Яка нова українська позиція? Волков, який в Сумах горілку роздає від бюту? Чи нова українська позиція ті, хто разом з Ющенком розвалив помаранчеву коаліцію і зрадив людей і фактично привів Януковича до влади? Чи нова опозиція, мій друг, колишній Турчинов, який питає, скільки ти в Верховній Раді? Каже, не пам'ятаю, може з дитинства. Може пора вже йти звідти, а? Хлопці, треба, ви розказуєте, якщо ви хочете справді нову політичну якість, ви не повинні були голосувати закон про вибори, який до 5% підняв прохідний бар'єр. Бо чим вищий бар'єр, тим менша ймовірність потрапляння нових політиків до парламенту. Ви змовилися з партією регіонів. Ви отримали прохідний бар'єр 5%, і тепер до вас і біжать, і торгуються за місця в списку. А партія регіонів отримала мажоритарку, де буде фальсифікувати вибори і матиме більшість в парламенті. І якщо ви раптом забули, нагадаю, Тимошенко була проти прийняття цього закону. Але вона, бідна, сидить в чотирьох стінах і не може до вас достукатися. Так от, якщо ми справді хочемо нову політику, перше, має бути люстрація усім тим, хто 20 років був при владі, гнати в шию поганою мітлою. І Турчинова, і Яценюка, і Ляшка, і Чечетова, і Януковича, і Азарова. Всіх, хто 20 років займав посади. Президенти, прем'єри, міністри і так далі, ви показали, на що ви здатні. Ви, Арсеній Петрович, розказуєте про нову якість політики. Я вам хочу нагадати, 97-й рік, ви перший заступник голови Національного банку. Ваш начальник Тігіпко. Дозвольте, це стосується 4 мільйонів людей. Ваш начальник Тігіпко підписує дозвіл на видання валютних кредитів. 4 мільйони людей взяли валютні кредити і по сьогоднішній день не можуть вернути ці кредити.